Обстановка в Ужгородській ОВК номер 68 напружена. Члени дільниць вже побили горшки між собою. Половина першого вночі. І були 71-ші. Щось ми так не здавали, бюлетні не раз, як тепер, дуже тяжко, дуже помаленькі. І не було, і не пускали без очереді. Були такі, що і без очереді йшли. Нарікають і на роботу членів ОВК, адже, кажуть, черга йде дуже повільно. Так пані Оксана Скіпляр сидить вже в ОВК вже 8 годин. На дільниці ми працювали десь до 12-ї години. Ну, після 12-ї, десь 00:20 ми закінчили, ми приїхали годину сюди, і от тепер стільки сидимо. Можна було зробити трошечки простіше. Поділити район, наприклад, поділити місто і приблизно хоч людям назначити години, а не це все зразу зігнати, щоб люди і мучилися, і тому що сутки на ногах. Тим часом радіють представники дільниці 210-722 міста Ужгород. Їх протоколи вже опрацьовані. Здали ми тільки що ми зайшли, 8 ранку здали, протоколи були складені в 00:10 хвилин, приїхали ми сюди в 00:32 хвилини і 8 годин ми очікували без уточнення, у нас протоколи все нормально, без помилок, але на жаль. Голова ОВК запевняють, працюють без перерв, все згідно норм. Суттєвих порушень під час виборчого процесу не фіксували. Порушення були, але вони незначні. Якщо і були, то такі, які не ставлять під сумнів сам факт голосування і не впливають на результат виборів. На ці вибори, сама система ЄС вибори працює в штатному режимі, ну, на даний момент поки ніяких в неї зауважень не було. Станом на 10-ту годину ранку вже опрацювали більше 40% протоколів. Сподіваються, роботу завершать вже сьогодні. Щодо політичних вподобань жителів Ужгородщини, то наразі лідирує партія «Слуга народу», а серед мажоритарників – Роберт Горват.